Мозамбік – одна з найбідніших країн Африки, особливо вразлива перед змінами клімату. 3 роки тому циклон Ідай завдав збитків на мільярди доларів, руйнуючи житло та інфраструктуру. Цього ж року від стихійного лиха постраждали ще тисячі родин. Тому жителі країни вирішили не залишатись без даху над головою, зводячи будинки, здатні вистояти під час циклонів. Більше про це в нашому сюжеті. Патрісіо Альберто Мбонда і його родина втекли від насильства з провінції Кабо-Дельгадо в Мозамбіку, де діють повстанці. До березня цього року сім'я залишалася в урядовому центрі в північно-східній провінції Нампула, але потім туди прийшов циклон Гомбе і зруйнував новий будинок. Упала вся стіна, дощ почав лити всередину, водночас дув сильний вітер. Наш дах просто зірвало, усе знищило. Сюди ми ставили їжу, вона вся намокла. Тепер Патрісіо вирішив узяти справу до своїх рук. Він зводить новий будинок, який має встояти під час катаклізмів, що стаються в країні дедалі частіше. Родині допомагає агентство ООН у справах біженців. Ми зводимо будинок із таким дахом, щоб він міг витримати силу шторму. Ми також поліпшили конструкцію будівлі всередині. Стіни стали достатньо міцними, щоб протистояти дуже сильним вітрам і дощам. У Мозамбіку живе понад 1 мільйон внутрішніх переселенців. Це одна з найбідніших країн світу. Вона також особливо вразлива перед зміною клімату. Так, циклон Ідай, який налетів на країну у 2019 році, завдав збитків на мільярди доларів. А цього року, за даними ООН, від екстремальної погоди постраждали ще тисячі сімей. Є надія, що фонд, про створення якого оголосили на кліматичній конференції в Єгипті, зможе змінити ситуацію. З нього планують виділяти гроші найбіднішим країнам, які постраждали від природних катаклізмів. І Мозамбік, без сумніву, до них належить.